Ізольований від рідних та близьких, минув місяць від затримання Нарімана Джаляла, якого окупанти звинуватили в нібито диверсії на газопроводі у Перевальному під Сімферополем. Першого заступника голови Меджлісу нині тримають в особливому блоці сімферопольського СІЗО, де він не має доступу до зовнішнього світу та своєї родини. Востаннє Наріман Джалял бачився з дружиною на засіданні окупаційного суду. За словами Левізи Джалял, спілкуватися вдавалося лише коли так званий суддя залишав залу. Вітання своїй доньці Міне Наріман Джалял шле листом. Десятий день народження вона зустрічає без батька, а привітання з неволі читає, утираючи сльози. «Привіт, моя люба доньо Міне. Від усього серця вітаю тебе з днем народження. Нехай Аллах подарує тобі здоров'я, щастя, достаток, довгі роки життя. Хай Аллах допоможе тобі здійснити всі мрії. Я хотів би бути поряд з тобою, обіймати тебе, цілувати, бачити, як ти ростеш. Хотів би тобі в усьому допомагати. Бажаю, щоб ти гарно провела свій день народження з нашою родиною та зі своїми друзями. Твій тато, який тебе дуже любить і сумує за тобою». Нарімана Джаляла затримали 4 вересня і звинуватили спочатку у підбурюванні до диверсії, а згодом і до вчинення підриву на газопроводі та нібито незаконному зберіганні вибухівки. Разом з ним судять братів Азіза та Асана Ахтемових, яких окупанти нещадно били та кетували з трумом. Про це Азіз розповів своєму адвокатові Айдеру Азаматову. «После этих угроз и пыток током я им сказал, что соглашусь со всем, что они мне скажут. После этого меня подняли наверх, посадили на лавочку, опять угрожали, после чего я почувствовал сильный удар в область шеи, в затылок, и меня куда-то потащили. Потом сняли маску, пришел человек, который назвал себя доктором, но был в военной форме. Этот человек сказал мне, чтобы я говорил все, как было. Видимо, я сказал не то, что им нужно, после чего мне опять опустили на глаза маску и один раз ударили в область шеи». Минулої п'ятниці окупаційний Верховний суд Криму відхилив апеляцію на арешт Нарімана Джаляла, цинічно скоротивши термін перебування в ізоляторі на один день до 3 листопада. Судилище відбулося в закритому режимі. Наріман Джалял своєї провини не визнає. «Мне неоднократно приходилось быть свидетелем различных политически мотивированных судебных процессов, поэтому я не питаю иллюзий касательно сегодняшнего решения. Я должен заявить, что совершенно не верю в российское правосудие, когда дело касается политического преследования, как в моем случае. Однако это не останавливает меня в деле борьбы за права человека, свободу и справедливость». А тих, хто прийшов підтримати бранця, гнали якнайдалі від стін окупаційного суду, а громадську діячку Лейлу Яшлавську окупаційні поліціянти навіть відвезли до відділку для встановлення особи. Кристально чистого, чесного чоловіка ви ночі, ви хоч немножко думаєте, ночі зайшли в дом, четверо дітей у нього, старітесь, і ви його судите за що, це стид какой-то. У Меджлісі цю сфабриковану справу називають помстою окупантів за саміт Кримської платформи, який відбувся у Києві 23 серпня, де серед інших брав участь і Наріман Джалял. Там впевнені, що таким чином Росія планує визнати представницький орган кримських татар терористичною організацією та розпочати ще масштабніші репресії проти корінного народу Криму. У Херсоні та Миколаєві вже виділили ділянки для будівництва квартир для кримських татар, вимушених переселенців. У Києві землю все ще шукають. Мова йде про будівництво 500 квартир для вимушених переселенців з тимчасово окупованого Криму, політв'язнів, сімей загиблих учасників бойових дій. Будівництво відбуватиметься у рамках договору між Україною та Туреччиною. Туреччина побудує по 200 квартир у Херсоні та Миколаєві, ще 100 у столиці України. За словами голови Фонду національного добробуту Криму Ленура Мамбетова, будівництво розпочнеться навесні наступного року. В настоящий момент вони почали процедури по определенню генерального підрядника будівництва. Тобто в Турції ці процедури вже йдуть, в сентябрі вони почались. Я думаю, ми в течение осені вони закінчать ці процедури, затем ми совместно вийдемо на участки, перевіримо участки, і почнуться вже підготовительні роботи. Плюс проєктування, відповідно, к будівництву, я думаю, приступить не раніше, непосредственно к будівництву, не раніше, це весна 2022 року.
Міжурядову угоду про будівництво житла підписали на найвищому рівні під час візиту Володимира Зеленського до Туреччини. Як заявив президент Турецької республіки Реджеп Тайєп Ердоган, будівництво житла – це сімейний історичний борг підвищення стандартів життя для кримських татар, які були змушені покинути свою батьківщину. А за словами президента України, це важливий гуманітарний проєкт, який ще більше зближує наші народи. Соискатель должен быть гражданином Украины, должен быть переселенцем, постоянно проживать на территории Украины. У нас будут семьи политвязнев, семьи военнопленных, затем у нас семьи, то есть участников, семьи погибших участников боевых действий, потом семьи просто участников боевых действий. Потом семьи лиц, которые там, например, работают в национальных органах самоуправления, журналистов, то есть тех, кто работает над именно представители культуры, те, кто работает над развитием там языка и так далее. То есть, и, соответственно, исходя из того, к какой категории соискатель относится, то есть там будет начисление там определенных баллов. В случае там одинакового количества баллов, например, у соискателя, возможно, будем применять жребий. Крім цього, Туреччина планує побудувати у Києві мечеть. Як відзначило в Офісі президента України, угода дозволить врегулювати правові аспекти та визначити механізми співпраці в питанні будівництва житла. Окупаційні поліціянти затримали 90 молодиків у Сімферополі. Їх звинуватили у порушенні антиковідних норм, що забороняють масове скупчення людей. Серед ночі 28 вересня біля торговельного центру Сімферополя група молодих людей бігала хороводом навколо службової автівки. Хлопці виявилися вуличними гонщиками, які гасали порожньою парковкою. Але коли їх товариші покликали на розмову окупаційні даїшники, вони влаштували танцювальний перформанс на його підтримку. Групою бігали навколо, тримаючись за руки, без масок та соціальної дистанції, чекали, коли ж відпустять рейсера. Окупаційні силовики тоді карати нікого не стали і жодних порушень карантинних норм не помітили. Але вже в ніч проти суботи стрітрейсери знову зібралися на тому ж місці, аби подрифтувати на парковці. Цього разу окупаційні силовики цю автомобільну вечірку рішили зупинити. У відношенні 24 осіб складено адміністративні протоколи. Але це не дуже налякало хлопців. Деякі водії продовжили дрифтувати по парковці на великій швидкості. Тисячі кримчан окупанти незаконно відправили служити до своїх збройних сил, починаючи з 2015 року. Про це повідомив прокурор Автономної Республіки Крим та Севастополя Ігор Поночомний. Це вже 13-та призовна кампанія за 6 років. За міжнародним законодавством це є військовим злочином. Але Росія ігнорує міжнародне право та погрожує кримчанам кримінальною відповідальністю за відмову служити у лавах окупаційного війська. Так, лише у липні Кримська правозахисна група зафіксувала 17 нових кримінальних справ стосовно жителів Криму за ухилення від військової служби. Ми встановили та повідомили про підозри у вчиненні воєнного злочину 10 військовим комісарам різних районів окупованого Криму, серед яких і так званий військовий комісар Республіки Крим. На розгляді у суді також перебуває обвинувальний акт стосовно військового комісара міста Феодосії та Кіровського району Республіки Крим, який скеровано в порядку спеціального досудового розслідування. Російські окупанти застосували артилерію в українському війську без втрат. Про це повідомили в штабі об'єднаних сил. Ворог бив з мінометів у бік оборонців Водяного на Приазов'ї, а неподалік Лебединського та Новолуганського відкривали вогонь з гранатометів різних систем, кулеметів великого калібру та стрілецької зброї. Українські бійці вгамували ворожі провокації вогнем у відповідь. Станом на 11 годину 4 жовтня виявлено одне порушення з боку російських окупаційних військ. На Луганщині зафіксовано приліт ворожого безпілотно-літального апарату, ймовірно Орлан-10, з перетином лінії розмежування. Підрозділи об'єднаних сил тримають ситуацію під контролем та продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Грузини прийшли віддати голоси за регіональних лідерів, включаючи мера Тбілісі. Ці вибори відбулись всього через день після арешту екс-президента та опозиціонера Михайла Саакашвілі. А це загрожує новими конфліктами та протестами. Політична криза в країні з населенням майже у 4 мільйона чоловік триває кілька місяців. Це почалося після парламентських виборів у минулому році. Опозиційні депутати оголосили бойкот, оскільки в лютому заарештували главу єдиного національного руху, заснованого Саакашвілі.
У березні після втручання ЄС його звільнили. Сторони також підписали договір, але вже влітку правляча грузинська мрія з нього вийшла. Якби вона цього не робила, то відразу після регіональних виборів за договором повинна була б розпустити парламент, оскільки не набрала необхідних 43%, прописаних у документі. Згідно з опитуваннями, її результат менше 36%. Ніщо і ніхто не може піти проти волі грузин, проти політичної волі грузин. Люди сподіваються на стабілізацію обстановки. Я голосувала за тих, хто має реальний досвід і добре виконує свою роботу. Сподіваюся, завтра стане краще і у нас буде стабільність, і до влади прийдуть люди, які хочуть по-справжньому працювати. Я голосувала за коаліційний уряд. Сподіваюся, що раз і назавжди закінчиться це протистояння і ми всі візьмемо участь в управлінні цією країною. Саакашвілі поїхав з Грузії у 2013 році. У 2018-му його заочно засудили до тюремного ув'язнення. Заарештували його 1 жовтня, коли він повернувся на батьківщину і закликав своїх прихильників голосувати за опозицію і виходити на вуличні протести. Йому загрожує щонайменше 6 років в'язниці за 2 кримінальними справами. Його визнали винним у зловживанні владою і розтраті бюджетних коштів. Сам він усі звинувачення відкидає. Президент Саломе Зурабішвілі заявила, що Саакашвілі не помилують і що він навмисно намагався дестабілізувати країну. Адвокат екс-президента назвав його арешт політичним переслідуванням. Всього за кілька годин до закінчення терміну і початку нового фінансового року в США країні вдалося уникнути шатдауну, або принаймні його відкласти. Конгрес проголосував за тимчасове фінансування до 3 грудня. В іншому випадку багато операцій уряду б зупинились, а десятки тисяч держслужбовців залишилися б без роботи. Сенатори в Конгресі затвердили фінансування у співвідношенні 65-35, а в Палаті представників за проголосували 254 законодавця і 175 проти. Уряд США переживав шатдаун 21 раз. Найтриваліший був 34 дні. Шатдаун відбувається, якщо Білий Дім і Конгрес не можуть домовитися про пунктах бюджету на наступний фінансовий рік. Цього разу бюджет також не змогли прийняти через розбіжності. Демократи наполягають на тому, що необхідно збільшити держборг. Республіканці вважають це згубним для американської економіки. Не дивлячись на непримиренність республіканців, факти не змінилися. Ми повинні збільшити держборг. Ми не можемо допустити дефолту Америки. Незграбні спроби вирішити протиріччя всередині партії не працюють. Вони працюють лише тоді, коли всі погоджуються з реальністю. Сьогодні ми в змозі фінансувати уряд. Більшість з цим згодні. Так само потрібно поставитися і до ліміту держборгу. Документ про продовження фінансування вже підписав президент Джо Байден. Зараз Конгресу потрібно буде затвердити бюджет на наступний рік. В іншому випадку шатдаун може все ж статися. Все агресивніше вивергається вулкан на Канарському острові Пальма. У неділю біля кратера Кумбревелья обрушилася північна сторона. В результаті вирвався новий потік лави. Рухається він швидко і, за словами місцевих ЗМІ, загрожує довколишнім населеним пунктам. Вулкан вивергається вже більше 2 тижнів, з 19 вересня. На цих кадрах видно шлях 2 інших лав. Вони зруйнували понад 900 будинків. Виверження супроводжують підземний поштовх. Приблизно 6 тисяч осіб були змушені евакуюватися. Острів є частиною Іспанії, і іспанський прем'єр-міністр Педро Санчес відвідав його в третій раз з початку виверження. Хочу висловити солідарність з усіма іспанцями. Я говорю це кожен раз, коли приїжджаю сюди. Сьогодні Іспанія з жителями Пальми як ніколи. На допомогу жителям прем'єр пообіцяв виділити майже 249 мільйонів доларів. Вони підуть на відновлення інфраструктури та вирішення виниклих через вулкан проблем в галузі водопостачання, зайнятості, сільського господарства та туризму.
Приєднуйтесь до сім'ї АТР та підпишіться на сайт нашого телеканалу. Для цього наберіть в браузері atr.ua, натисніть на кнопку «Вступити в сім'ю АТР», виберіть суму і натисніть кнопку «Підтримати АТР». Після цього заповніть дані своєї картки та електронної пошти. Оберіть регулярність платежу, погодьтеся з умовами програми та натисніть кнопку «Оплатити». Перший кримсько-татарський телеканал АТР – це максимальна та ексклюзивна інформація про Крим. Це єдиний осередок свободи слова для кримсько-татарського народу. Підписка на наш сайт – це підтримка нашої інформаційної боротьби та ваш внесок у повернення півострову додому в Україну.